Ми приїхали з Арсенком в поселку, записалися на УЗД, тому що його каже, шлуночок болить. Тримай. Один зроблений. Боли, ми вже на УЗД. У нього лімфовузли збільшені біля кишечника. І покажуть, що якби запалення кишечника. В нього вже це було десь півроку тому, знаєте, ми перебували і от знову. З остальними органами, слава Богу, все добре. Тільки оце запалення кишечнику. Зараз підемо до лікаря, що нам гастроентеролог щось каже. Але до гастроентеролога ми не тут записані. Я записана на Орлика, там в поліклініку. А Сенко тут так тупчає, я нічого не можу розповісти. Сподобався, коротше, був за конструктор, я не можу від нього відійти. А дай мама подивитися, що за конструктор. Ми б вже були гастроентерологи. Андрій пішов за Сенком в магазин по булочку. І знаєте, я зараз така, так, ну якби поплакати хочеться. Там не тільки запалення кишківника, там ще запалення шлуночка. Виписав лікування. Лікування... Прям на А4 папір, велике, довге, там доїде після 10 днів того, 14 днів того, ну коротше, потрібно розбиратись, зараз поїду в аптеку, це все куплю, потрібно наглости йому здати, через 5-7 днів повторити, дієта на 2 місяці, дієта номер 5, як дієт, посадити дитину на дієту. Мені важко сидіти на дієті, коли в мене проблеми зі шлунком, і... а тут дитина. Я розумію, що йому вже 5 років, він вже дорослий, досить, але він теж хоче солодке, ще й до того в нього є сестричка, яка любить солодке поїсти, знаєте. Ну... Коротше, я навіть не знаю, що сказати. Питалася, чи то може через антибіотик. Він казав, що так і є, ну, знаєте, через... Що так антибіотики дали. І правду говорять, одне лікуєш, а друге калічиш. Оце реально є правда. Це в нашому зараз випадку. Ладно, не розклеїмось, як то кажуть, а беремо і лікуємо дитину, та й все. Страх тільки один є, щоб часом... Ну, так як в мене, мається на увазі, що воно не перейшло, не переросло. А... Скільки мені років, я ще досі мучуся з тим шлунком, тільки підліковую. Отого боюся. Все. А якщо це реально можна вилікувати, то той. Я зайшла була вчора УЗД попередніки, ми робили в травні, і там той самий діагноз. Теж було запалення кишківника і так далі. І... Ну, тобто, воно повторяється. Забігли з Литвиці констовари по ручку, поки ми тут є. Але це латне. Ми тут поруч були, я собі кеди купляла з собою в магазині. Але є треба фіолетово. Я не бачу фіолетово. Ти бачиш таку фіолетову? Яку? Ось цей. А що вона файна? Дуже, подивись. Та ні, треба стержень грубший, її так краще писати, ніж тончим. Короче, я вже не знаю, які просто-напросто ті ручки купляти, бо тому що то кілометровки їй щось не підходять, там ті якісь розтікаються. Все, але попробувати оця, як би кажуть, що то таке, що файна. Потім цю напробувати, все-таки фіолетові. Не знаю, хай Злата дивиться. Які підходять, які ні, але я вже маю силу шукати ці ручки і не знати вибирати, які файні, які ні. Моя маленька любов подарувала мені таку квіточку. Арсен каже, доброго ранку, ми це не казали сьогодні. Це вже давним-давно не ранок, Арсене. Це вже навіть обід закінчився. Така малесенька квіточка, стільки щастя приносить. Маю на увазі так приємно. Коли дитина дарить квіти. І Златуся завжди любить квіти дарувати. Арсен теж. Стій. Забігли в магазин. Сашок, мені можна, мам? Сочок? Так.
той, по фрукти, але побачила свою улюблену цей чай. Ні, не можна. Бо поки що не можна. Оцей дуже смачний. І тисяча одна ніч. Взяли ще яйця, мені дезодорант, ікру, отакий сир, і тут якби джем, я так зрозуміла, збоку. От за тим ми йшли, за фруктами. Тут у нас апельсини, банани, потім тут ківі. Ціна скільки тут? Кілограм? Кілограм 115 гривень майже. Так, що тут у нас ще є? Сметана. Заправка, нарешті я її знайшла. Оця нова, оця з моркою, цибулею та солодким перцем. Що там є? Тільки яблука? Та? Що в них? А, і ще гранат. Та й все. А в мене ще є тітки фрикадельки. Я їх заморожувала. От зроблю цей крич, попробую. А, реально, так є рецепт приготування супу з фрикадельками. Попробуємо. Ще взяли такі серветки для прибирання. Діти крейду. Такий донаріг класний. Білий хліб. Сушку буду варити. Хоча воно мені не тільки яблуком пахне, а ще, знаєте, тим чорнослим. Фу, я так то не люблю. Оцей зефір, він дуже смачний. Купила Арсенкові печиво Марія. Потім булочки. Кефір. Марійка, оцей смачний йогурт. Це у нас куряче філе. Я або запечу йому, або відварю. Напевно запечу, бо курка сама суха. Запечу фольгу, там, знаєте, щоб вона трохи така була якась соковита. Потім тут у нас серветки вологі. І сметана закінчилась. Коротше, а це пакет Арсена. І то я ще все не докупила. Тому що там аптеці не було, я ж не хотіла другий йти. І коротше, я щось таке враження, що я ограбила якусь аптечку чи що. Зварила Арсенкові зупу. Там є картопля, рис, морква і філе куряче. Але філе куряче я варила окремо, щоб не було такого, знаєте, якби навару. Але все рівно трохи додавала олії, там сіль. Та й смачна для мене, якби зуба вийшлася. Я перу, прибираю. Ну як вже прибирала, зараз буду картоплю чистити. Слухайте, не можемо знайти нормальні картоплі. Якась така погана, швидко розварюється, вареники неможливо зробити. То якась дуже солодка, така, що діти навіть їсти не можуть. Якось з того року якась така взагалі картопля не зрозуміла. І в різних магазинах купляли, і вже, ну, де-небудь, все таке якесь недобре. Хочу Арсенові відварити картоплю. Для нас будуть сосиски отакі, і ще в мене тут є м'ясо. Я зварила ще недавно суп з фрикаделюк, і Арсенкою зварила, запекла філе куряче. І зупу йому зварила, таку рисову. Там... А, я показувала, здається. Боже, я вже навіть не пам'ятаю, що я вам показую, що не показую. То в нас сушка вже зварена. Златусю робили той, як воно називається, домашнє завдання. Зробили з математики, українська мова. Ще залишилося одна вправа, я досліджую світ. Ми там пишемо назви пам'ятників, які є в винниках. Всякі там, ну, типу, історичні пам'ятники, архітектура. Ну, коротше, таке всяке от-от-от. І там залишилося ще одне. Тож давай, біжи. Та я знаю, що тобі надоїли ті домашні завдання. Я не знаю, чи от вона в третьому класі, ну там такі теми, що і задачі з математики, що в мене такі були, я не знаю, в п'ятому, напевно, класі. Просто, в мене таке враження, у дітей зараз мозок просто вибухає від тих домашніх завдань, від тих тем і взагалі. Мені прям хочу, щоб вони ті мундеркінди були, чи що, то просто дуже важкі теми. Знаєте, кому класно в житті? Це Арчі. Його нічого не бентежить, він собі м'ячик розсадить. Він ніколи не плаче,
що хоче, не треба що платити, просто живе як хоче. Так, їсть, п'є. І все. Та. Так, ладно. Картоплю той. Бум-бум-бум. Та чистити буду і варити. Я не знаю, в мене вже під вечір мозок взагалі не працює. Зварила вже макарони, кубаски, салат готовий. Це на олії, без майонезу. Ну і м'яско. Отак стушила, таку підливочку зробила. Я не знала, що з того м'яса робити. У мене вже нема фантазії ніяк. Не знаходжу. Каже, Арсен взяв тональний. Каже, все, я з Уряном. Я вагітний. Ти вагітний? Так. А, ми сьогодні були ще на секонд-хенді. Я вам зараз покажу, що я здибала там. Класне. Я вже готуюся до спорту. Але, коротше, класний комплект. Чекайте, дайте я виключу, бо що. Класний комплект побачила і думаю, візьму. Ще мій улюблений такий колір. Дивіться, такий взагалі рожевий. Ногті. Ти що, їх малюєш? Не малюй, Арсенку. Ой, батарея сіла. Коротше, отакий топік. Звичайно, я зразу в нього не влізу, але буду мати аж на потім. О, Злата чуть до нього не лізла, коротше. І такі лосини. Це Златки? Ні, це мамині, чекай, бо вони на вивріть. Мені дуже взагалі еска. Вони мокрі, бо мама їх випрала. Отак виглядає. Правда, класний? Ще це розмір ес, мені ще до ес трохи далеко. Але ладно. Тут десь сіточка ще є. Потім так буду ходити на тренажери тут у нас на вулиці. Та й все. А, ні, не все, що я говорю. Ще отакий. Комбінезон. Арсенкою. Арсенкові він був з бірочкою. Я вам покажу. Отака фірма. Цілі класна, спортивна. Тут пише на 3-4 роки. Арсенові, ну, 5 років. Якби Арсена би зі мною не було, я би цей комбінезон би не купила, бо я би подумала, що він, ну, буде за нього замаленький. Але це якась така настільки великомірка, що просто він на нього ідеально сів. Окуляри. Угу. Той, ну, на нього гарно сів. На нього взагалі. Просто, ну, він, ну, зараз на весну походити, бо вже на осінь не буде, але таке зможе в хаті бігати. Коротше, завжди кажу, не варто дивитися, знаєте, на ті розміри, бо вони деколи взагалі не співпадають. Такий класний. Він ще утеплений. Ось зараз ходити, знаєте. Лайний такий. Та й все, вже точно більше нічого не купляли. Більше нічого не було. У мене чоловік віджимає маску. У вас теж чоловіки віджимають ваші маски. Коротше, купила таку маску собі. Він побачив у мене її на обличчі і каже, а мені можна її? Я кажу, та можна, хочеш, я тобі намащу. Це, казати, перший раз в житті таке. Намастила йому, він потім її змив і каже, вона така класна. Вона так зволожує. Я кажу до нього, та що зволожує? Та Андрій каже, та маска як маска. А йому вона настільки сподобалася, що каже, мене таке обличчя лихе. Той, боже, та матчі, взагалі гавка і не дасть мені нічого сказати. Андрій йде додому, ходив в магазин по печиво. І той, коротше, сподобалася йому та маска, і він тепер мене кожного разу маски віджимає. Якби знала, я б йому не робила би нічого. Оцей скрабля шкіри голови дуже класний. Тому що я вже десь скільки, його 3 рази використовувала. У мене таке було, що в мене дуже свербіла шкіра голови. Від того, що я так чухала шкіру голови, там таке, знаєте, якби шкірка відпадала. Таке, якби на подобі лупа, але це не лупа. Та я вирішила купити оцей скрабля. Чекайте, я не можу говорити, мені ж голова крутиться. Коротше, купила оцей скраб. Класний. Вже нічого мене не свербить. Напевно, просто потрібно було проскрабувати шкіру голови та й все. Шкірка? То шкірка від лимону? Так. Від якої? Від... Йому терпне, напевно, так? Так. Дай мені. А якби було м'ясо, він би вже давно би з'їв. Мені його з'їти. На. А
Світа, а якби не будь дати той лимон, сам, ну, лимон. Тогда я попробую. На? Да дай, дай, дай. Не то подобай його. Викину в лесу. Та ні-ні-ні, Андрій, все не твоє, я не знаю, чи можна таким псам взагалі такого. Та не хоче він.